Чому така увага приділяється до цього питання, до цього захворювання? Річ у тому, що це захворювання дуже небезпечне і воно призводить в 30% випадків до летального виходу. Також багато людей залишається з наслідками цього захворювання і становиться недієспособними чи підвищують рівень інвалідизації. І тільки 10% повертається до нормального життя. Це дуже таке складне питання, як профілактика, як лікування, як діагностика цього захворювання. І тому цей день був присвячений для того, щоб звернути увагу всього суспільства, всього населення, медичного всесвіту на цю хворобу для того, щоб запобігти такому захворюванню і займатися профілактикою і також надання вчасного лікування. Нагадаю, що буває два види інсультів. Це ішемічний інсульт і геморагічний інсульт. І в залежності від того, який інсульт відбувся у даної людини, у пацієнта, пропонується те чи інше лікування. І в залежності від цього ми будемо надавати допомогу цим пацієнтам. Тому існують такі алгоритми діагностики інсульту, як МРТ-діагностика, комп'ютерна томограма, допплерографія судин головного та брахіоцефальних артерій і багато інших аналізів крові, також коагулографічні показники крові. Все це ми повинні робити у пацієнта для того, щоб найскоріше поставити йому правильний діагноз і надати відповідну допомогу. Тому у нас в Одесі було акредитовано 3 лікарні, які надають безпосередньо цим пацієнтам швидку і невідкладну допомогу. Це перша, 10 та 11 лікарня, а також обласна на рівні області вона працює. І в цих лікарнях ми започаткували програму, яка надається всьому населенню міста Одеси, а також переселенцям, які зараз багато в місті Одесі. І вони за програмою НСЗУ можуть отримати ту чи іну чи іншу допомогу по наданню цим пацієнтам з інсультом. Вони проходять, є такий алгоритм, коли пацієнт попадає на ліжко в цій лікарні, він проходить цілий ряд обстежень для того, щоб ми могли відповідно надати йому допомогу. Він підлягає тромболітичній терапії чи ні, це лікар вирішує і відповідно надає цьому пацієнту такі рекомендації, таку допомогу. Ще існують хірургічні методи лікування, як то тромбектомія, яка призводиться нейрохірургами чи судинними хірургами разом з радіологами. І це теж вирішується завдяки тим діагностичним методам, які пропонуються в цих лікарнях. Ці лікарні акредитовані, тому не в кожній лікарні є такі центри. І вони були у нас створені і відповідно до вимог НСЗУ, щоб правильно надавати і своєчасно надавати таку допомогу інсультним хворим. Ми проводимо також багато роботи профілактичного напряму. Кожен пацієнт, який має свого лікаря, я маю на увазі сімейного лікаря, а також має відвідати невролога, і він отримує достатньо інформації щодо лікування таких
захворювань, як гіпертонічна хвороба, як церебральний атеросклероз чи кардіоатеросклероз, як цукровий діабет. Всі ці чинники сприяють тому, щоб у цього чи іншого пацієнта виник інсульт. І, тобто, своєчасне лікування цих хвороб, а також профілактичні засоби і лікування, і інші методи, які, як то здорове харчування, здоровий образ життя, все це знижує ризик появи інсульту у людини. Тому ми приділяємо багато уваги саме профілактичним напрямам. І кожна людина, коли відвідує сімейного лікаря, вони спілкуються і лікар дає їм рекомендації щодо прийому гіпотензивних лікарських препаратів чи до інших, чи дає інші якісь лікувальні і профілактичні рекомендації. Але хочу сказати, що 15 мільйонів в світі – це щорічно ми нараховуємо таких пацієнтів в світі. 150 тисяч коливається ця цифра від 110 до 150 тисяч в Україні. В Одесі в останні роки ми спостерігали значне зменшення завдяки тому, що ми вели дуже інтенсивну роботу як із профілактики, так і з методів діагностики і лікування. Тобто у нас і було і менше захворювань, і менше літальних випадків. Але ковід зробив свою негативну справу. І також війна, подивимось, як вплинуло все це, всі ці явища на нашу статистику в цьому році. Тобто ми маємо наше населення має усвідомлювати ці ознаки. І перше, що ми можемо заподозрити у цього пацієнта інсульт, це слабкість речі. Він, пацієнт не може сказати, вимовити чітко якесь слово. Це слабкість з однієї сторони в кінцівках. Тобто ви можете попросити протягнути руки, і ви побачите, що одна рука буде падати. Тобто буде отак, от ви можете попросити витягнути, і паралізована рука не буде утримуватись на місці. Ви можете побачити також асиметрію обличчя, і буде щока його, він не може бути рухати м'язами обличчя, і це теж є одна такою ознакою. Втрата свідомості – це теж може бути, особливо, якщо у пацієнта є геморагічний інсульт. І виражений різкий біль, також втрата зору на одне око. Тобто ці ознаки можуть бути ознаками інсульту цього пацієнта. І ми не витрачаємо час, не намагаємося надати допомогу самостійно, там, надати ліки, чи їжу, чи дати воду цьому пацієнту. Це противопоказано, тому що ковтання може бути порушено, і ми тільки завдамо шкоду цьому пацієнту. Тому, не втрачаючи час, треба викликати швидку допомогу і супроводити цього пацієнта до лікарні, до машини швидкої допомоги. Що можна зробити? Це відкрити вікно, розстегнути, якщо там туго зав'язаний пасок на цьому пацієнті, розстегнути цю одежу і звільнити його від стискаючих речей. І повернути його на бок і підвищити голову на 30 градусів вище, ніж підлога. Ось такий
такі допомагаючі засоби допоможуть нашому пацієнту зберегти життя. Саме головне – це викликати швидку допомогу дуже швидко, не втрачаючи час, не вільнуючи час.